Важкі травми голови, грудей, живота та кінцівок. Шестеро людей, які вчора, 6 вересня, отримали поранення через ракетний удар по Костянтинівці на Донеччині, лікують у Дніпрі. Наймолодшому пацієнту 19, найстарший – 57 років. 40 лікарів провели в операційних всю ніч. Зараз реаніматологи намагаються стабілізувати стан постраждалих. Одній жінці наново запустили серце. Ситуація вкрай важка, всі вони на штучній вентиляції легень, всі вони оперовані, деякі оперовані повторно, всі вкрай важкі. Там, де взриваються ракети, а це кілька тонн вибухової речовини, на жаль, нічого живого не зостається. Камні перетворюються в пісок, а людські тіла вириває з усіх кінців і ламає кістки. Так що в лікарні робимо все можливе, щоб вони вижили. Дивитись важко, а лікувати ще важче, кажуть лікарі про стан пацієнтів. Серед тих, за чиї життя борються, і 48-річна Олена. Вона працювала реалізаторкою на Костянтинівському ринку. На момент ракетного удару вже закінчила зміну і збирала товар. Олена, кажуть медики, одна з найважчих. У неї уламки в судинах головного мозку. Під реанімацією чатує мати. До доньки її поки не пускають. Мы приехали сегодня, но мы еще не попали к ней, потому что сказали, как стабилизируют немного состояние, тогда разрешат зайти. Мы там недалеко живем, я услышала грохот и побежала на рынок. Но ее уже увезли, всех уже увезли. Но людей очень было много, я еле нашла, часа два искала. Это было похоже, как Краматорск тогда, в прошлом году. Вот такое впечатление. Вышло столько погибших, столько раненых. Было очень страшно. Там все в крови.